Де межа сепаратизму та як повернути схід України? Що спільного між правим сектором Наталії Вітренко і вибухами у Дніпропетровську? Ексклюзив знаку оклику. За що вбили корсунського журналіста Василя Сергієнка і які матеріали він так і не встиг оприлюднити? Та чому влада замовчує проблеми кримських біженців? Вітаю! Про це не тільки просто зараз у програмі безкомпромісних журналістських розслідувань. Знак оклику. Втримати Донбас. Після окупації Кримського півострова наступною мішенню Кремля став схід України. Упродовж минулого тижня так звана місцева проросійська самооборона взяла під контроль практично усю Донецьку та Луганську області. На відміну від кримського сценарію, на сході захоплення влади поки що відбувається без вторгнення так званих «зелених чоловічків», але під чітким керівництвом російських військових інструкторів. За їхньою вказівкою, терористи не лише залякують населення, а й викрадають журналістів, міжнародних спостерігачів і навіть місцевих депутатів. Про ситуацію на сході, заручників і де, власне, межа сепаратизму – далі у сюжеті Ярослава Тракова. Дикий схід. Після окупації Криму російський сценарій розколу України замайорів на Донбасі. Це буде Росія! Що цього немає такого, яке, блін, ми кожен день, кожне утро повинні вставати і думати, о чому ми повинні думати? Люди, давайте беремо топливо і тупо палимо. Це так звані мирні демонстранти, готові втілювати ідеї російського світу будь-якими методами. Мы за Донецкую республику. Пацаны, мы афганцы, отвечаем, мы здесь ситуацию контролируем. Упродовж кількох тижнів терористи атакують адмінбудівлі Донецької та Луганської областей. Українська влада оголошує про проведення антитерористичної операції, яка значно ускладнюється небажанням проливати кров мирного населення. Загроза стрілянини для життя і здоров'я людей дуже серйозна. І в цій ситуації ми бачимо, що фактично правоохоронні структури не готові діяти, тобто стріляти на враження. Свавілля бойовиків перейшло всі межі після захоплення у полон не лише противників сепаратизму, а й журналістів і представників місії ОБСЄ. Про їхню причетність до викрадення людей свідчить ось цей аудіозапис, зроблений Службою безпеки України. Далі, хазяїн. Машина ОБСЄ в місті катається. Я понял, ОБСЄ к нам не подпускать. Тогда, значит, на машину ОБСЄ задержать. У нас станом на сьогодні, на 30 квітня, 4 журналісти перебувають у заручниках. Це Сергій Левтер, Сергій Шаповал, Юрій Лялявський та Артем Дейнега. Протягом квітня у нас було захоплено 20. Ми закликаємо взагалі журналістів подумати, чи варто їм матеріал їхнього життя. Найдовше немає зв'язку з журналістом Міжнародного фонду «Відкритий доступ» Сергієм Левтером. Хлопець поїхав до Слов'янська знімати репортаж. З ним обірвався зв'язок 15 квітня ввечері. 17 квітня наші джерела з міста Слов'янськ повідомили, що його затримали в Слов'янську, що його звинувачують в співпраці з правим сектором, в шпіонажі. Є інформація, що він утримується, є інформація, що він ще живий. Про його самопочуття важко щось сказати. Водночас матір іншого полоненого Віталія Ковальчука розповіла, ставлення до Сергія Левтера чи не найгірше серед усіх полонених. Я переговорила з парнем, якого випустили з підвалу, де він сидів з моїм сином. У нього поломані пальці, побита вся спина. Він сказав, що вінницький журналіст знаходиться в підвалі в самому худшому стані. Він до того правого сектора ніколи відношення не мав. Ну як це так взагалі взяти, покинути людей там? Люди захоплені, скільки стоять. Ну, треба ж якось цій владі щось трохи робити, домовлятися. Мені головне моя дитина, щоб жити дитину, мені визволити. Я не знаю, що робити, куди мені вже звертатися. Ефективних дій від Києва вимагали і жителі обласних центрів Півдня і Сходу. Вони знову пройшли мирною ходою за єдність країни. В Одесі проукраїнський мітинг потрапив під обстріл проросійських сепаратистів. З'явилися загиблі. Перших хвилин ми обращались на ноль пані, як ми нічого не знаємо. У нас в Одесі нічого не відбувається. Фіксували свої дзвінки. Нам всі сказали, що в Одесі все тихо і спокійно. У відповідь проукраїнські активісти, основу яких складали ультрас футбольних клубів, розгромили наметою містечко сепаратистів. А коли ті забарикадувалися у будинку профспілок, в будівлю полетіли коктейлі Молотова. Наслідок сутички – десятки людей загинуло, понад сотня поранені.
Голова Одеської облдержадміністрації Володимир Немировський звинуватив силовиків у саботажі і зраді батьківщини та людей. Сьогоднішніх жертв в Одесі можна було избежать. Для этого силовикам всего-то нужно было не торговать своей родиной, своей совестью и следовать присяге украинскому народу. А ось в Донецьку після нападу озвірілих молодиків з бітами частина учасників «Ходи за єдину Україну» потрапила до шпиталю, інші – у полон. Міліція вже традиційно лише мовчки спостерігала за побиттям. Є там 100-200-300 людей, яких треба взяти за один час. Угу. Спеціалістам за сраку, це саме закинуть за грати, і більше нічого тут не буде. Я думаю, що Юля, да. Юля готова на це. Порошенко не готовий, а Юля, Турчинова і всі вони готові здати. Торгуються, розумієш? Але те, що ми тут відчуваємо, що Києву мені потрібне, це 100%. Ренат не хоче. Якщо Коломийський захотів, то він зробив, а ти не хоче. Например, Ахметова. Для Ахметова очень выгодная позиция такая, что без меня, видите, Восток бунтует. Со мной я его способен успокоить. Поэтому давайте, может, я не буду повторять судьбу Фирташа или Тимошенко, да? Вы будете со мной дружить, тогда Восток будет спокоен. Он опирается на федерастов, на Москву в этом отношении. Москва может его кинуть в последний момент, разыграть в темную абсолютно. Вести войска, достигать своих целей. Отже, боротися доводиться з добре організованою і проплаченою пропагандою. Терористи прикриваються жінками і дітьми. Цинізму сепаратистів нет предела. Вчора в очередний раз вони показали кощунство своїх дій під прикриттям мирних жителів, виставив вперед дітей, стариків, просто мирних людей. Во время ведення переговорного процесу у недопущення конфлікту ими було применено огнестрельне оружие із-за спин гражданських людей. В ходе перестрелки пострадали, погибли два военнослужащих вооруженных сил и 12 человек получили ранения. Свої дії навчені військові інструктори з Росії координують з Москвою. Керівником терористів є офіцер спецназу Головного розслідувального управління Росії на прізвисько Стрілок. Справжнє прізвище корінного москвича і офіцера ГРУ Ігор Гіркін. На цьому аудіозаписі Стрілок отримує вказівки телефоном з Москви. Візьми свого замістителя, того, хто говорить з українським акцентом, і сформулюйте, пусть він сформулює абсолютно отчетливо, представиться замістителем командира, и сформулируют абсолютно отчетливо, что происходит. И требование, что мы требуем федерализации Украины, выборов губернаторов, немедленных выборов губернаторов. А ось инструктаж самим стрелком іншого російського диверсанта с позывным «Прапор». Офіцер ГРУ наказує не церемонитися з тими, хто не підтримує сепаратистів. Это сбежавшая с Крыма часть. Сдаваться не категорически не хотят. Их сейчас уговаривают, с Володарского приехал парень, бывший военный. Вот, но... Не будут они сдаваться, не хотят. Не знаю, как он уговорит их. Дождись ромашку, после этого как следует заблокируй. И вплоть до огня на поражение. Не церемонится спи***. Саме диверсанти угрупування «Стрілка» з позивними «Бєс» і «Альф» організували викрадення і вбивство горлівського депутата Володимира Рибака, який спробував зняти з міськради прапор самопроголошеної Донецької республіки. Слушай, зайди в внутригородполкома, там бурагозит Рибак. Отпрессуйте его немного в свою машину и вывезите куда-нибудь подальше, блядь. Ты, пожалуйста, реши вопрос с Жмуром, чтобы его сегодня, чтобы его побыстрее от нас уволокли. Что он тут лежит, воняет? Трупом? Да, я сейчас заканчиваю журналистами и занимаюсь. Там пацаны поймали, отвезут вам сейчас на подвал. Тіло Рибака з розпоротим животом знайшли в річці Сіверський Донець. Утім, це не завадило спецпредставнику президента Росії Володимиру Лукіну зустрітися з організатором цих та інших звірств. Про координацію дій терористів з Кремлем свідчить ось цей аудіозапис Служби безпеки України. Той задачи, которая передо мной поставлена, вы примерно знаете, да? Да, я знаю, меня предупреждали. Как вам удобнее, если мы приедем сейчас, там, часа через два, или рано утром там поедем, в 5-7 приедем? Значит, мне, по идее, завтра рано утром удобнее по одной простой причине. Так. Потому что, как только вы уедете, штурм тут же возобновится. Апогею сплеску сепаратизму українська влада очікує саме на травневі вихідні. Про це знаку оклику повідомив один із силовиків Львівщини. Є інформація з СБУшників, що
от сьогодні або завтра має бути сударський сепаратизм на Західній Україні. Ну да, перше. В силу того, нас туди поки що ще не відправили. Але якщо до середи тут все буде спокійно, відсотків 90 ми поїдемо туди. Тож разом із військовими і правоохоронцями охорону громадського порядку взялися забезпечувати і свідомі громадяни. Розказували, що під'їхала автівка, вийшов водитель і сказав просто працівникам міліції, що я взяв пасажира, і він реально є підозрілим. Тобто його зразу взяли в розробку. Оказалося, що є над чим попрацювати, і міліція його забрала і повезли до вищих органів. Основне завдання таких блокпостів, які організовані на усіх в'їздах до столиці – виявлення і затримання потенційних диверсантів. Наразі на цьому пункті пропуску все спокійно, гучних інцидентів не було. Але бійці Нацгвардії і правоохоронці, з якими ми поспілкувалися, запевняють – готові дати відсіч в будь-яку мить. Люди їдуть з гробків, да, поминають, люди їдуть додому. А якихось інцидентів таких ні, не було? Ні, нема нічого такого. А тим часом українська влада оголосила про продовження антитерористичної операції. Цієї п'ятниці ціною втрати кількох гелікоптерів силовикам вдалося розблокувати блокпости навколо Слов'янська і звільнити частину міста від озброєних бандитів. Станом на суботу АТО тривала. Реакція Росії – термінове скликання засідання Ради безпеки ООН. Під час засідання російський поспред Чуркін вкотре називав біле чорним, а терористів, які з гранатометів збили два гвинтокрили, мирними мітингувальниками. Если немедленно не остановить преступную авантюру киевской клики, тяжелейших катастрофических последствий для Украины не избежать. Коли номери не горять. Комічна історія з візитками Яроша, яка днями облетіла увесь інтернет, виявилася не такою вже й смішною. Журналісти знаку оклику з'ясували, що номери одного з автомобілів, який був знищений сепаратистами під Слов'янськом, належали бізнес-партнерам довіреної особи кандидата у президенти Дмитра Яроша. Далі ще цікавіше. У ході розслідування журналісти нашої програми вийшли на слід уповноважених осіб партії Наталії Вітренко і колишніх обвинувачених в організації вибухів у Дніпропетровську. Докладніше у темі розбирався Володимир Сіляков. Візитка Яроша – новий комічний мем, надбання українського інтернет-простору. Хоча події, які передували його появі, зовсім не смішні. На Великдень, в ніч на 20 квітня, на в'їзді до Слов'янську, поблизу села Белбасівка, озброєні люди напали на блокпост сепаратистів, трьох проросійських бойовиків вбили, ще трьох поранили. Була безпорядочна стрільба з їхньої сторони, після чого вони сіли на дві машини, ушли, дві машини успіли наші спалити. Ось сепаратисти демонструють начебто трофеї з машин. Автоматична зброя, мачете, польові аптечки, купу набоїв, снайперську гвинтівку, кулемет, детальні карти місцевості, жетон та візитку лідера правого сектору Дмитра Яроша. Російські ЗМІ отримали чудові кадри для своєї машини пропаганди і знову заговорили про українських екстремістів, жорстоких бойовиків, які озброєні до зубів, а ще дуже сильно насмішили оцією уже крилатою фразою. Також добавлю, що здесь при обыске в этих машинах нашли медальйон правого сектора номер 20, а також візитки Дмитрія Яроша. Ось так виглядали ті дві машини. Купа металу знищена кулями та вогнем. Єдине, по чому їх можна було ідентифікувати – автомобільні номери, які до цього часу чомусь українські журналісти залишали поза увагою. Тож знак оклику вирішив узяти на себе завдання розшукати власників скандальних автівок. За інформацією від наших джерел, державний номер однієї з цих двох машин АЄ-1461СО зареєстрований на мешканку Дніпропетровська Інну Олександрівну Страшко. Отже, ми вирушаємо у місто на Дніпрі, аби розшукати власницю цього Mitsubishi L200 чорного кольору пані Страшко. Живе Інна Олександрівна у тихому передмісті Дніпропетровська, в селищі Кіровське. В це важко повірити, але на подвір'ї ось цього скромного будинку стояла автівка, яку два тижні тому показали у всі телеканали світу. А ось Інна Страшко. Вона підтверджує, ми не помилялися, машина її, але була.
С госномером. Машина продана. Вы ее продали? Да. А как давно, если не секрет? В субботу, перед Пасхой. Дуже підозріла деталь. Міцубіші продали у суботу, 19 квітня, за день до того, як вона згоріла на під'їзді до Слов'янська 20 квітня. А кому продали, если не секрет? Ну, вы знаете, что с этой машиной? А кто такие вообще? Журналист. Журналист. Чего я должна отвечать на ваши вопросы, ребята? Ничего говорить не буду. Чего-то. Я не обязана говорить. Не, я понимаю, ну просто трое людей погибло. Так а я при чем? Можливо, пані Страшко й не була у Слов'янську тієї ночі. Та, досліджуючи цю тему, детально знак оклику знайшов бізнес-зв'язки сім'ї Страшко з подружжям Оксани та Дмитра Томчуків. Родини, ну, дуже близької до правого сектору. А Томчук Оксану ви знаєте? Ну, слышала, по телеку видела її. І все, да? Лично ви з нею не знакомі? Угу. І ні разу не зустрічались, не пересікались? Ні, не зустрічалась. Вы ни разу не пересекались с Оксаной Томчук и с ее мужем Дмитрием Томчуком, то как у вас могут быть совместные бизнес? Это вопросы не ко мне. Дивна відповідь з огляду на те, що Інна Страшко з 2012 по 2013 роки була директором ТОВ НВК «Дніпрспецтяжпром», де серед засновників були тоді і є зараз Дмитро Томчук і Віктор Страшко, її чоловік. Окрім того, Віктор Страшко є власником ТОВ НВК «Енергомір», директор якої Дмитро Томчук. Компанія НВК «Дніпрспецтяжпром» прописана у Дніпропетровську по вулиці Батумська, 11, в офісі 215, а у сусідньому офісі 214 розмістилась ще одна фірма з орбіти Оксани Томчук – ТОВ НВК «Оріс». А тепер увага! Оксана Томчук – довірена особа кандидата в президенти Дмитра Яроша, лідера партії «Правий сектор». А її чоловік був уповноваженою особою від ПСПУ Вітренко. Сама ж пані Томчук по телефону відмовилась коментувати спільний бізнес з родиною колишніх власників розстріляного Міцубіші. Ви знаєте, я думаю, що я з вами не настільки хочу розмовляти, щоб відповідати на ваше питання. Поспілкуватися з Оксаною або з її чоловіком Дмитром Томчуком наживо нам не вдалось. І 214, і 215 офіси виявились чомусь зачиненими посеред робочого дня. І ще одна цікава деталь. Дівоче прізвище Оксани Томчук – Рева. Вона є рідною сестрою Дмитра Реви, колишнього підозрюваного у терористичних вибухах у 2012 році. Вона навіть була його адвокатом. Отже, якщо підсумувати, то вимальовується цікавий ланцюжок. У Дмитра Яроша є довірена особа – Оксана Томчук, яка також займається його передвиборчою кампанією на Сході. З 2011 року Томчаки мають спільний бізнес з родиною Страшко. Інна Страшко стверджує, що продала свою автівку напередодні Великодня, коли її розстріляли під Слов'янськом. Що з цього випливає? Можливо, той напад на блокпост цілком міг бути операцією, спланованою диверсантами чи спецслужбами сусідньої держави для дискредитації ПС. Купили машину у людини, пов'язаної з правим сектором. Підкинули жетон та візитку, влаштували стрілянину, яка призвела до смертей. Але постає логічне питання, навіщо було вигадувати та реалізовувати таку важку схему, коли Росії достатньо було й візитки Яроша? Водночас у правому секторі свою причетність до подій під Слов'янськом відкидають. І називають це провокацією. Машини не їхні. Якась жінка знає іншу жінку, которая является там доверенным лицом там, или адвокатом Яроша, да? Да. Когда-то она там продала машину, вот. И просто своими машинами кто-то что-то там делал. Я тоже должен отвечать за машину какой-то женщины, которую я даже не уверен, что он ее знает на самом деле. Не менш цікава історія криється за номером другого автомобіля, розстріляного під Слов'янськом. Про неї ми розкажемо вже найближчим часом. На жаль, журналістам знаку оклику, попри численні звернення, так і не вдалося отримати повний коментар стосовно усіх фактів, викладених у нашому сюжеті. Тож ми готові дати у цій студії слово представникам правого сектору, аби донести їх позицію. Залишайтеся на ТВ, далі буде ще цікавіше. В ефірі «Знак оклику» – програма безкомпромісних журналістських розслідувань.
Резонансне убивство на Черкащині. Місяць тому у лісі під Корсунь-Шевченківським знайшли тіло відомого місцевого активіста та журналіста Василя Сергієнка. Поки слідчі до цього часу замовчують практично усі деталі викрадення і вбивства, журналістам знаку оклику вдалося отримати файли з особистого комп'ютера Сергієнка і дослідити, над чим він працював в останні дні свого життя. Про основні версії мотивів убивства у сюжеті Максима Савчука. Минув місяць від часу, коли знайшли мертвим журналіста і громадського активіста Корсуня-Шевченківського Василя Сергієнка. Троє злочинців викрали його просто із подвір'я матері. Він закривав вони біг від фіртки туди додому, а потім його вже звідси тягли. Пляма крові біля райцентру на повороті до лісу помітна й досі. Вона була дуже свіжа і ще не запеклася зовсім, просто дуже волога. І вже пошук подальший вранці, коли ми вже почали пошуки більшою командою. У нас почався саме з цього місця. Звідси до місця поховання кілька кілометрів. Тут виявили свіжу яму самооборонівці, коли прочісували ліс квадрат за квадратом. Руки в кайданах, обличчям до гори. Закопаний, не прикритий нічим, просто закопаний. 19 ножових поранень, із них 2 різаних і 17 колотих. Але патологоанатом свідчить, що загинув він все-таки не від втрати крові, не від цих ран, а від асфіксії. Дуже був міцний дядько. І, очевидно, вони не могли його навіть вбити ножами. Василь Сергієнко був чоловіком непоступливим і відкрито виступав проти попереднього режиму. Погрози почав отримувати вже давно, але в останні дні перед викраденням ніби відчував смертельну загрозу. Він мені сказав, що про це просто сказав, що ти знаєш, що все може статись, що мене можуть вбити. Хотів купити собі якусь зброю для самозахисту. Вбивство – це політичне. Ну, ми переконані, що воно політичне всі. Що воно замовне, теж переконані. Статті Василя Сергієнка, що друкували в районці, газеті «Надрося», світла на можливих ворогів не проливають. На шпальтах або його короткі замітки, або роздуми. Товариші кажуть, найцінніше зберігав на особистому комп'ютері і чекав доречної нагоди для оприлюднення. Я от про що я вам хочу сказати? Ви шукаєте таких гострих матеріалів. Оце зброя його матеріалу, незалежність молодому, це також роздуми. Сергієнко працював у редакції за своїм ноутбуком. Після смерті власника комп'ютер передали на експертизу. Але журналісти знаку оклику отримали доступ до кількох файлів із цього ноутбука. Одна із версій мотиву вбивства базується, зокрема, і на цих документах. Ось у цьому файлі під назвою «Бобо» журналіст збирав інформацію останні 2 роки. Ці 69 сторінок не містять нічого ексклюзивного. Це своєрідне досьє на одну людину – народного депутата Геннадія Бобова. Вочевидь, Сергієнко ретельно збирав будь-які доступні дані про цього аграрія, екс-регіонала зі званням Героя України. І не виключено, що невтомний борець зі справедливістю Сергієнко врешті-таки накопав щось серйозне. Принаймні, приятель журналіста Анатолій Безуглий розповідає таке. Місяць назад він мені сказав так, що в мене є матеріал на Бобова. Я його питаю, про що? Значить, він каже мені, по землі там. Я кажу, ти можеш його мені показати? Ну, він мені сказав, це дослідне слово, воно тобі потрібне. За словами вдови журналіста, цей таємничий матеріал Сергієнко планував передати до антикорупційного комітету. Навіть їздив туди на попередню зустріч. Документи обіцяв привезти наступного разу. Він викривав там якісь корупційні схеми. І це я знаю, що він їздив. Потім до Києва їздив антикорупційний комітет. Чоловік не сказав, що ти навчаєш законодавство. А що ж ти завтра будеш робити? А я його сідав почав. Найбільші доходи родині Геннадія Бобова приносить земля. Він і героєм став за внесок у розвиток агропромисловості. Та чи міг він зайти аж так далеко? У жодному разі ми не беремося звинувачувати екс-регіонала, але припускаємо, що певних силових прийомів від нього чекати можна. Це 2011-го. Власників паїв в селі Тетерівка на Жашківщині охоронці зі стріляниною не допускають до автопарку для проведення інвентаризації. Стріляли!
Невідомі труїли людей газом і не допускали до майна, що у них же орендувало сільськогосподарське товариство із обмеженою відповідальністю Тетерівка. Це, до речі, структурний підрозділ агробізнесу Геннадія Бобова. А потім, за дивним збігом, хтось спалив трактор одного з найактивніших протестувальників. Та свою причетність до викрадення і вбивства журналіста депутат не просто заперечує і називає брудними технологіями, а й навіть обіцяє винагороду за корисну інформацію для слідства. З метою якнайшвидшого розкриття вбивства журналіста Василя Сергієнка, притягнення винних до відповідальності, встановлення істини, оголошує винагороду в розмірі 50 тисяч гривень за допомогу слідству з інформацією про особу або особи злочинця або злочинців. Нам підкинули таку записку, так, ось вона, так. У цій записці, ось Сергієнко, 25-м, декілька записок дали спеціально, щоб ми... Чи залякачі, я не знаю, для чого це. Це одна із деталей ще однієї версії щодо мотиву вбивства Сергієнка. Під час нещодавних буремних подій цим списком активістів Корсуня намагалися, вочевидь, залякати чи попередити. У розмові з дружиною журналіст говорив, що відчуває небезпеку саме через революційні події в районі, у яких він був таким собі мозковим центром. Він каже, ну це все ці події, що ми Майдан, якось вони там, знаєте, вирішували, знімали цих старих керівників. І за те, що він такий, знаєте, виділявся, на нього й припала така доля. Він приймав активну участь у масових акціях протесту, в тому числі і на під час так званого блокпосту, який знаходився на в'їзді в Корсунь. За нашою інформацією, на причетність до вбивства майданівця Сергієнка перевіряють як усіх звільнених у районі чиновників, так і одіозного втікача, колишнього губернатора Сергія Тулуба. З чим ви к нам прийшли, ви від того ж боїтесь. О, тому хай думають, як, чого і де робити. Усі деталі розслідування міліція ретельно приховує через таємницю слідства. Та джерела знаку оклику у МВС поділилися цікавою інформацією. Зі слів очевидців, злочинці лишили зачіпку, просто здавалося б неприпустиму. Загубили чек із господарського маркету біля місця захоронення. І в матеріалах справи вже є відеозапис того, як убивці розплачуються на касі за лопату, якою копали могилу. Тож найближчим часом трьом особам можуть оголосити підозру про злочин. Дуже багато роботи. Є певні напрацювання, проводяться слідчі дії, до слідчих дій залучаються представники громадськості. Та чи вдасться слідчим зробити головне – вийти на слід замовника – невідомо. Тож це розслідування буде тестом на професіоналізм усієї черкаської міліції та прокуратури. Куди подіти військових? Де прихистити переселенців? Як гарантувати соцвиплати тим українцям, які залишилися у Криму? Це лише частина запитань, які постали перед українськими високопосадовцями одразу ж після окупації півострова. Про перемоги, але більше поразки нової влади після анексії далі у сюжеті Тетяни Назаренко. Цього березня нелегітимний кримський парламент проголосив півострів незалежною суверенною державою в складі Російської Федерації. Анексія Криму створила для української влади цілий ряд проблем. Де розселити біженців, куди передислокувати військових, як надавати соціальні виплати тим, хто лишився у Криму? Ці питання потребували не лише швидких відповідей, а й конкретних дій. Схожа хвиля міграції переселенців з півострова стала провальним іспитом для нової влади. Жінка, що ховає обличчя, Людмила, матір 4 дітей. Родина живе у знайомих вже третій тиждень. Її чоловік – кримський військовий, який попри тиск не зрадив присязі на вірність Україні. Людмила прийшла до Центру соціального захисту, аби оформити виплати на дітей. То виплати слідують за дітьми, що куди би ми не приїхали, виплати будуть призводитися. Що плануєте робити? Здесь остатись Києвом? Це залежить від судьби моєго мужа. У вас муж воєнний? Так, мой муж воєнний, залежить від того, в який город і яке буде по ним прийнято рішення. Поки, к сожалению, таких сроків, тобто рішення глобально прийнято, але сроки виводу військ з Криму не встановлені. І в цьому приказі сроків ніяких немає. Пощастило отримати дах над головою небагатьом кримським біженцям. Подружжя із Севастополя, щасливчики, мешкають в Києві в готелі на Троєщині. Живемо ми з жінкою в таких от условиях.
Нас двое, в принципе, номер достаточно комфортный. Как видите, четырехместный, но живем мы вдвоем, и поэтому никаких, в общем-то, неудобств не испытываем. Кормят нас также бесплатно, что, ну, весьма приятно. Хорошо, что мы пока что у нас еще детей нет. С детьми было бы немножко сложнее, поскольку определенные бытовые неудобства в этом плане могут возникнуть. Голова комітету біженців Криму скаржиться, влада взагалі не хоче визнавати переселенців із автономії і свідомо затягує з вирішенням проблем кримчан. По факту ми зараз себе вважаємо біженцями, хоча государство України нас їх не признає. В соответствии с этим, если бы у нас был официальный статус беженца, и законопроект так и говорил, что беженцы с автономной республики Крым, из города Севастополя, тогда включаются международные рычаги влияния. Но наше государство в лице Верховного Совета, Кабинета Министров, опять затягивает процедуру, опять для себя, скорее всего, в угоду вот сегодняшних выборов президента, они пытаются как бы это, снивелировать эту тему. Абсолютно. То есть вопрос о том, чтобы говорить правду о Крыме, это сейчас невыгодно. А кількість цих невизнаних Україною біженців чимала. З території півострова виїхало більше 30 тисяч кримчан. У столиці офіційно зареєстровано 5 тисяч, розселено лише 500. Але експерти переконують, і цим цифрам довіряти не можна. Біженців з Криму є набагато більше, тому що державна статистика не відповідає дійсності. Багато людей виїжджають просто приватними каналами. Реально з Криму вже виїхало понад 25 тисяч людей. Цей потік буде збільшуватися. Розселених через центр соціальної адаптації, да, около там полутисячі максимум. Всі, да, всі остальні, от як і ми проживаємо на стійних квартирах, знімаємо по знайомим, по друзям, по близьким ці квартири. Нам ніхто не оплачує, у нас нету средств существования для того, щоб питатися. Для того, чтобы проживать. Мы не можем до конца привести всех своих семей, потому что здесь неопределенность. Куда их селить, где учиться, где лечиться. Это большая проблема. Окупація Криму лишилася практично поза опікою держави. Забули і про українських військовослужбовців. На півострові їх було більше 19 тисяч. Від вищого військового керівництва не отримували ні чітких команд, ні бодай якихось інструкцій. И вы мне сейчас скажете, что как бы у нас как бы такая ситуация, какая-то паническое настроение и так далее. Ни разу вы не разговаривали с командиром по телефону. Ни одного представителя генерального штаба за все это время не было на территории части. Ни одного представителя командования военно-морских сил не было на территории части за все время с 1 числа у меня в Чистыне. Не... У меня каждый день были только представители Российской Федерации. И за все время одна только фраза была: дайте команду, дайте что. У меня на данный момент 49 человек, которые хотят выехать на Украину, которые готовы выполнить задания за призначением в Збройних силах Украины. Будь ласка, списки, кто бажає, будут выведены. И питань немає. Дякую. Ну, команд с Киева точных не поступало вообще. Поступала команда только «держитесь» и все. Генеральный штаб тоже, то есть нас, наш военно-морского флота, то есть он ничего нам не говорил. Мы подчинялись сугубо только комбату. То есть комбат наш единственный командир и все, мы его подчиненные. Что он говорил, то мы и делали. Врешті-решт, з 19 тисяч українських військовослужбовців на материкову частину перевозять лише 170. Перший батальйон морпіхоти із Феодосії. Розміщують їх у президентському полку. Втім, про обіцяне постійне житло для військових сімей поки не йдеться. Я не знаю, у нас как бы, поки всі ждуть, куди вивозиться. Да, поки ще немає місця назначення, да, сім'ю поки не куди вивозити. Точні цифри не можу назвати, але у нас є і офіцери, і рядовий состав, який залишив там сім'ї на перше час, как бы, розвідати тут обстановку і забрати свої сім'ї сюди. Что вам обещает Министерство обороны вот, по поводу расселения, по поводу квартир и так далее? Ну, дело в том, что обещания были 24 года от Министерства обороны, поэтому особого доверия ничего не внушает. Попри зміну керівництва у Збройних силах країни, новий міністр поки що своєї ефективності не довів. Лише відписки на сайті Міноборони, суцільні обіцянки та переговори. Всі сім'ї військових вивезені із Криму? Ні, не всі, не всі сім'ї. Є сім'ї, які ще знаходяться в Криму,
Але зараз йде дуже потужний переговорний процес. Ми повинні зрозуміти, що держава, керівництво держави робить титанічну працю. Зараз знаходиться, наше керівництво держави проводить великі переговори з цього плану. Ці переговори дуже успішні. І я не хотів би зараз біжати попереду потяга. Ви через деякий час побачите особисто, що виконується. Водночас експерти зазначають, надати житло сім'ям військових, можливо, було б бажанням. Ми бачимо, що замість того, щоб вирішити в терміновому порядку, там можна було знайти можливості, в тому числі шляхом купівлі комерційного житла в кредит, да, цим військовослужбовцям. От, воно обіцяє розв'язати мінімум за 2 роки це житлову проблему. У Министерства обороны городков достаточное количество для размещения военнослужащих, которые перемещаются с Крыма для обеспечения их служебным жильем и временным жильем. В объеме государства это будут совершенно незначительные деньги. На сегодняшний день массовости немає и решений щодо перемещения не принято. Якщо такі рішення будуть прийняті найвищим керівництвом держави, ми забезпечимо все, що необхідно для того, щоб ці люди отримали тимчасове місце проживання. Момент, наприклад, як озвучувати Мінрегіонбуд, там временне проживання в санаторіях, базах відпочинку, воно дає людям чувство біженця в собственному государстві. Тобто вони розуміють, що це временно. І якщо цей процес затягнути на більше, ніж місяць, наприклад, 2 місяці, люди так і привикнуть до цього статусу некомфортному. Я по своєму опыту прохождения своей службы понимаю, что можно спокойно выполнять свои служебные, боевые задачи на работе, на службе своей, если дома все в порядке, если семья, дети в нормальных, комфортных условиях проживают. Есть ряд военнослужащих, которые сейчас там находятся, они тоже заложники вместе с их семьями. В этих семей жены есть беременные, которые вот-вот должны родить. Они не могут бросить своих мужей и не могут переехать на большой материк, на Украину. Понимаете, тут ситуация. Сейчас мы столкнулись с тем, что власти государства Украины от нас пока отворачиваются. Пока обещают, обещают, клопочут, но ничем не может допомогти. Вот реально. Ще 31 березня редакція програми «Знак оклику» звернулася з інформаційними запитами в Міністерство оборони, соціальної політики та Міністерство фінансів. Ми просили відзвітувати чиновників, що конкретно вони зробили по розселенню та соціальному забезпеченню кримчан. Втім, на сьогоднішній день ми не маємо жодного коментаря та жодної письмової відповіді чи відмови із вказаних відомств. Згідно зі статтею 20 Закону України про доступ до публічної інформації, строк надання відповіді до 5 робочих днів. На сьогодні це все. Більше історії дивіться вже наступної неділі о 21:00 на ТВ. Бережіть себе.